Чи обов'язково обробляти вогнебіозахистом деревину для даху? На ваших фото з об'єктів чомусь не пригадаю. Якщо обов'язково, то яким складом краще? Дякую. Я не знаю, Ярослав, чесно кажучи, які ви наші об'єкти бачили, бо у нас немає жодного об'єкту ні в проєкті, ні з того, що ми будуємо, без оброблення. Всі обробляються. Всі обробляються. І тут, я скажу вам так, декілька причин, чому ми це робимо і дуже радимо робити це замовнику. Перше. Дерево, котре використовується, воно сире. Це свіже піл, вялене. От воно полежало місяць на об'єкті, і воно вялене, воно м'ягеньке. А м'ягеньке дерево дуже люблять всякі жучки і насікомі. Розумієте? Тому краще обробити так комплексним біовогнезахистом. Чому? Тому що це захистить вас хоча б на перших етапах від ураження дерева жучком. От і все. У мене є споруда на ділянці, да, зроблена з дошки, знята як кора, все як слід. Але дерево не оброблене. От в цьому році там завівся жучок, точить мені. Там така споруда, що ну його нафіг, да? Нехай точа. Але якщо це був би будинок, це було б неприємно. Все ж таки, ми знаходимося в лісі. В лісі багато всяких жучків. От зліва від мене ростуть сосни в 35-40 метрів висотою. Деякі сосни, от декілька років тому у нас сохли, жучок завівся під корою. І з'їдав, гинули сосни. І все це може бути і тут. І тут. Тому все ж таки краще обробити. Огнезахист. Огнезахист, по суті, це солі. Тобто солі, котрі просочують деревину. Вони не заходять на сильно глибоко, тому що це обробка на ділянці. І тому з точки зору нормативів, так як огнезахист треба обробляти кожний там 1-3 роки, в залежності від якості цієї обробки, але треба оновлювати. Тут і виникає питання, так якщо його через рік-два треба оновлювати, як я можу оновити, коли це вже тут вагонка, там бітумка, як я можу це оновити? Нафіга мені тоді дерево обробляти огнезахистом? Це логічно. І я вас підтримую в цьому. Але за мій оці от більше 30 років стажу в будівництві, у нас неодноразово були такі випадки, коли проводилися зварювальні роботи, хтось бичок кинув. Розумієте? І якщо дерево має огнезахист на цей рік, на ці два роки, на час будівництва цього будинку, я скажу вам відверто, я сплю спокійніше. Все. Зрозуміло? Тому, якщо біозахист – це надовго, і це замовнику треба, то огнезахист – це треба і замовнику, і будівельнику. Тому що це все ж таки елемент безпеки. Один із останніх ситуації з пожежею виникла у нас на об'єкті в котеджному містечку. Це будинок в стилі барнхаус, я вам його показував, там майже все з пінопласту було зроблено. Ми, значить, збудували дах, утеплили металевий каркас, утеплили пінопластом Г1, самозатухаючий пінопласт Г1. І зробили пароізоляцію, але там по стилістиці доволі таки великі вікна. І звісно, що вікна ніхто не ставив ще. Тобто, ну не ставив ніхто вікна. Так от, ми приїжджаємо в понеділок, і нам всі сусіди розповідають історію. А історія наступна. На вихідних десь там пів кеме, один кеме від котеджного містечка молодь вирішила погульбеніть. І після того, як вони погульбеніли, а це 21 рік, вони вирішили запустити салют. І от сусіди розповідають, що вони запускають салют вночі, коли люди сплять. Всі, звісно, вискакують, що відбувається. От, вискакують, дивляться, значить, літять ці салютинки. І от одна салютинка літить над нашим об'єктом, падає на ліса, стукається об ліса і прямиком залітає на мансардний поверх. Де пінопласт, де пароізоляція на бітумній основі, і починає. І падає прямо там, от обрізки лежали цієї пароізоляції, там ще мотлохи якісь, не знаю. І благополучно починається пожежа. Розумієте? І по цих лісах наші сусіди, дякуючи їм, вчасно забігли, залізли
У нас стояв вогнегасник там на поверсі. Вони це затушили швидко доволі, розумієте? Але ось вам конкретна ситуація, котра взагалі її неможливо було передбачити. Взагалі. У нас фальц, дах накритий фальцем, все. От зверху що не падає, воно падає на фальц. Ні, стукнулося об ліса, залетіло в вікно, котре не було ще закрите. І влаштувала пожежу. От така от ситуація. Тому ну, я ще можу розповідати історії з пожежами. Коли ми займалися зварювальними роботами, хлопці пішли на обід. Да, але обід був прерваний, тому що всі побігли пожежу тушити. Тому що якась іскра десь там кудись потрапила, залетіла і почалась пожежа. От, тому все ж таки огнебіозахист, я розумію, що з точки зору довговічності, ну, вроді як немає сенсу. Але період будівництва – це доволі, знаєте, такий інтенсивний період з вогнем. Тому я вважаю, що це не настільки великі гроші в бюджеті будівництва, хоча, знаєте, там весь бюджет копійчина, і сидиш тільки репу чухаєш. Звідки там мільйони? З іншого боку. Але все ж таки краще дерево обробити. Все ж таки обробити. Можете зайти на всі наші об'єкти, подивитися, я або кажу, що дерево оброблено, або видно, що дерево оброблено, бо воно має якийсь там колір. Просто є обробки, котрі прозорі, вони колір не мають, а є ті, що мають колір. Ну, різні виробники по-різному.